Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Просто з циклу, пише офіцер Лапін, щодо Зеленського, бо не втік, бо не міг вилізти з бункера. Бо літаки у Жулянах і кривонос генерала. Володимира Зеленський у перші дні війни ховався в бункері, і західним лідерам важко було до нього додзвонитися. Про це в інтерв'ю Financial Times заявив колишній генсек НАТО Столтенберг. Коли Зеленський сховався від вторгнення Росії у бункерах та ухилявся від російських вбивця, Столтенберг не міг поговорити з ними протягом 2 днів. Коли вони нарешті поговорили, цей телефонний дзвінок був досить складним. Йдеться у статті з посиланням на екс-генсека. Розмова складалася із вимог Зеленського забезпечити над Україною безпольотну зону. Більша частина розмови була про безпольотну зону. Він хотів зону без польотів, і я зміг дати йому це, повідомив Столтенберг. Нагадаємо, за словами Сергія Кривоноса, колишній головком ЗСУ дістав поранення у травні минулого року внаслідок прильоту по командному пункту на Запорізькому напрямку. Навесні 2023 року тоді ще головно командувач Збройних сил України Валерій Залужний отримав поранення. Про це в ефірі на ютуб-каналі колишнього нардепа і блогера Борислава Берези розповів генерал-майор запасу Сергій Кривонос. Кривонос зазначив, що приліт по командному пункту на Запорізькому напрямку був одразу після дзвінка від чиновника Офісу Президента, і командувач військами тільки дивом не загинув. Залужний підняв слухавку, виявив своє місце знаходження за радіосигналом, і через 1.5 хвилини туди прилетів керований російський снаряд, заявив Кривонос. Він зазначив, що Залужно посікло осколками і врятувало його від загибелі тільки те, що приміщення, яке зазнало обстрілу, було міцне і витримало основний удар, цитує видання «Фокус». «Фокус» писав, що з початку травня представники російської пропаганди почали поширювати чутки про поранення Валерія Залужного, тиражуючи інформацію, що генерал зазнав травми голови і осколкових поранень унаслідок російського ракетного удару по командному пункту під Херсоном. Щоб спробувати заяви спростувати пропагандистів і заспокоїти українців, Валерій Залужний після тривалої відсутності в медійному просторі вийшов на зв'язок. З ним погоджується Береза, зазнаючи, що саме про це знає, але про це не розповідають. І Залужний реально отримав дірку у своєму тілі, але про це змовчали. Так ось, вам вся відповідь про шпигунів, про кротів, блін і помічників, що стосується нашої безпеки. Вони ще тоді мріяли Залужного усунути, але не спрацювало. Приміщення, куди прилетіло, було достатньо старовинне, потужне, і тільки уламки посікло тіло генерала Залужного. Згадує Кривоноса, про цей інцидент справді у травні 2023 року ходило багато чуток. Писали, що Залужний тяжко поранений під Херсоном. Проте офіційно про поранення це не повідомили. Кривонос наголошує, що це могло бути спробою усунути Залужного, як не працювала. Також він і раніше підкреслював, що Залужний завжди уникав політики і був зосереджений виключно на військових питаннях. Що стосується політики і Залужного, то це взагалі речі несумісні. Він старається від політики як чорта від ладану, якщо можна так сказати. Залужний знається на війні та безпосередньо цим займається, сказав Кривонос. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.